Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію на найскладнішому бахмутському напрямку. Допоможе нам у цій розмові Євгеній Оропай. Він командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Він, власне, і є поблизу Бахмута. Євгене, вітаю вас. Яка ситуація зараз на бахмутському напрямку? Яка інтенсивність обстрілів? Добрий день, телеглядачі. Добрий день, студія. Вітаю вас. Ну, інтенсивність на нашому напрямку ніколи не була якась така проста або ситуація проста. Опади постійно на наші позиції, на позиції наших сусідів. Тобто ворог постійно пробує пролізти, знаєте, як тарган, прощемитися, залізти, підійти, завдати якогось там вогневого ураження, забрати наші позиції. Але на даний момент не на нашій позиції, не на позиції наших сусідів ворогу пролізти не вдалося. Тобто завдаємо максимально вогневого ураження, не даємо підійти до нашої піхоти, тобто на дистанцію менше 100 метрів. Відпрацьовуємо всіма вогневими засобами, які у нас є в наявності. Тобто тримаємо ворога на дистанції. Але іноді, особливо в нічний час, ворогу це вдається. І наша піхота, тобто піхотинці, які сидять в окопі, змушені відстоювати, знаєте, виборювати оці сантиметри, там, метри нашої рідної землі і не пропускати ворога далі. Ну, тобто знаємо, що напрямок важкий, але стоїмо. Ворог лізе по цьому фронті повністю по бахмутському напрямку? Так. Ну, ніколи, знаєте, за весь період війни цей напрямок, саме Бахмутський, він не був легкий, і ми були до цього готові, знали, куди ми їдемо, морально налаштовували себе на таке, знаєте, щось подібне, що було в Северодонецькій, в Лисичанській. Тому так, ворог дійсно пре, і бувало таке, що за день у нас було по 3, по 4, іноді по 5 піхотних штурмів. Тобто інтенсивність дуже велика. А піхотні штурми – це коли вже ти ворога бачиш там в оптичний приціл або там на дистанції 150-200 метрів. А коли в нас тут було дуже багато вогнерів, так вони толпами валили. Було таке, що по 20, по 30 військовослужбовців за півгодини могло штурмувати позиції. І лягали в землю, просто баранили їх, ну, дуже високою кількістю, і велика була інтенсивність боїв. Зараз сама інтенсивність у цих піхотних штурмів, вона трошки ослабла, але насипаються артилерії з танків, вони досить знатні. Тобто найближчим часом, я так розумію, їм підвезли якесь БК, і багнерівців замінила якась більш підготовлена група військовослужбовців Російської Федерації. Так як навіть по перехопленням вони спілкуються, ну, набагато професійніше. Тобто в них немає там пустих якихось слів, вони чисто конструктивно спілкуються по роботі. Для них робота – це як там артилерійська робота, там виявлення наших цілей, та там по можливості там ураження їх. Ми бачимо, як вони спілкуються, і спілкуються на високому рівні. Тобто видно, що це підготовлені бійці, які зайшли на цей напрямок. А загалом вагнерівці ще є, чи їх повністю замінили кадрові російські військові? На даний момент я не, ну, останні 3-4 дні не зустрічав жодного вагнерівця. Тобто ми бачимо, що підійшли якісь трошки іншого сорту військовослужбовці Російської Федерації. Наскільки мені відомо, Вагнер був знищений на 80%, він показав себе неефективним, він там з автоматами вибігав толпою, пробував продавити живою силою ворога, але йому це не вдавалось. І зараз, я так розумію, Російська Федерація вирішила, що все, це неефективно, будемо міняти, і вони замінили їх або перекинули сам Вагнер на другі якісь позиції. Ви сказали, що добряче з арти окупанти луплять. А наскільки вони точно це роблять? Адже доводилось читати, мовляв, взимку орлани не дуже добре себе показують, і через це, через таку погану аеророзвідку, зокрема, артилерія шмаляє багато, але не точно. Ну, на даний час я б сказав би, що в них точність стала набагато вище. І це не пов'язано з орланами ніяк. У них стало більше мавіків, у них стало більше дронів. Тобто вони за допомогою цих дронів, які, ну, показали свою ефективність, показали, що вони дійсно ефективні на війні, можуть коригувати майже, ну, так же саме, як і ми, там 24/7. І в денний, і в нічний час.
І вони навчилися користуватися тими ж самими дронами, навчилися користуватися скидами і нести там ураження по нашим військовослужбовцям. Тобто ми це бачимо, ми це відчуваємо, ми помічаємо, що ворог постійно навчається, що ворог, знаєте, щось нове пробує придумати, і ми до цього готові. Ми будемо також навчатися, будемо відтачувати свої навички, щоб, знаєте, більш професійно знищувати окупанта на нашій українській землі. Поранені, втрати насамперед через арту? В основному так. В основному це артилерія, АГС. Багато останнім часом від вогів 17-х, саме від АГСа. Є поранення від сапога, це СПГ, який осколками стріляє. Але в основному це все артилерія, ну, тобто щось таке. 120-ті, 80-ті. Як інтенсивність знищення ворога? Чи вдається, як тоді, коли ви казали, коли вагнерівці йшли, що це було, по суті, живе м'ясо? Чи зараз важче знищувати окупанта? Я б не сказав би, що важче, просто їх стало помирати трошки менше. Тобто інтенсивність самих піхотних штурмів зменшилась, відповідно, і кількість вбитих москалів, які приходять на нашу землю, також зменшується. Але помирають вагнера, такі ці новенькі, які прийшли от нещодавно. Тобто, ну, від артилерії, від АГС, який би ти класний там воїн не був, коли це відпрацювання на дистанції, ну, тебе нічого не спасе. Тобто тут просто пощастило, не пощастило, прилетіло, не прилетіло. Так же само і у нас. Тобто, так, ми можемо, серед нас є там високопрофесійні військові, є не дуже професійні військові, є ті, які перший раз зброю в житті брали на початку війни, але, ну, також поранення та помирають, на жаль, всі однаково, тобто всі в рівних умовах. Тобто, пощастить, не пощастить, прилетить артилерія більш точно на твоїй позиції, чи не прилетить. І тут просто трошки вирішальний такий фактор – це удача, везіння якесь, я не знаю, відчуття самозбереження, коли ти просто в певний момент заходиш в бліндаж, а через 2 секунди прилітає туди 82-га міна, і тебе просто, ну, спасає те, що ти спустився. Тобто, ну, якось так. Чи вдається поповнювати зараз обмінний фонд, чи такого завдання, в принципі, нема? Ні, нам батальйону «Свободи» не вдається поповнювати обмінний фонд, щось у них не виходить. Що теж тішить, зрештою. Конфлікти Пригожин, Кадиров проти Шойгу і Герасимова, чи вони впливають якось на цьому напрямку, чи відчувається, що ось цей конфлікт, він негативно діє, так, на російську армію? Насправді я не слідкую за їх конфліктами, там, не вичитую новини. Чисто те, що я знаю серед те, що ми спілкуємося між собою, а ми іноді там любимо поспілкуватися по поводу тих Пригожинів, Шойгу, Кадирові. Так, звичайно, всі міжособиці, між високопоставленими там генералами або керівництвом, воно завжди сказується на будь-якому війську. Тобто, якщо у нас там почнуться конфлікти між Залужним та Зеленським, або між будь-якими генералами в середині країни, або навіть між опозиціонерами та нинішньою владою, це буде сказуватись і на війську, і на ситуації в країні взагалом. Тобто, хотів би пояснити для наших всіх українців, що зараз не час між собою там сперечатись, хто правий, хто не правий, хто більше в війну вніс якісь позитивні або негативні моменти, що там сказав Арестович і тому подібне. Зараз треба об'єднуватись проти єдиного ворога. А росіяни між собою хай сруться, скільки їм лізе, хай там Кадиров розповідає, який він класний тікток-воїн, як його військо класно воює, хоча ми їх напередку декілька разів зустрічали, і воювати вони толком не вміють. У них легко озброєні юніти, які без прикриття просто красиві картиночки знімають, і на цьому все. По поводу Пригожина, Пригожин тільки язиком чесати вміє, і використовувати чисто гарматне м'ясо зеків на передовій, просто виставляючи ззаді загранотряди. Тобто він пробував вогневим валом забрати
Бахмут, він обіцяв, що він візьме до Нового року, він там в прямих ефірах це клявся, божився. У нього не вийшло. Ну от зараз він знову там ще спробує на Солодарі, розповідає басні, що він класний полководець і висококваліфікований військовий спеціаліст, але, як показує практика, ну, от, він похоронив дуже-дуже багато своїх, своїх бійців, своїх там зеків, своїх висококваліфікованих бійців, і вони самі зараз ниють, що у них не все добре в тому ж Солодарі, що в них не все добре на Бахмутському напрямку, що їх постійно без прикриття, без якогось важкого озброєння кидають на позиції Збройних сил України, і вони постійно, постійно помирають. Тобто, якщо самі військовослужбовці все це вже розповідають, то, ну, мені здається, це якийсь показник. Що, власне, в Солодарі зараз коїться? В Солодарі зараз непроста ситуація, і мені не те, що не можна, мені б не хотілося коментувати, так як наше керівництво це не коментує, і я як лейтенант, командир роти не хотів би це коментувати. Знаю, що ситуація складна, що хлопці відійшли, що дійсно там було кинуто дуже-дуже багато сил ворожих на те, щоб взяти позиції Збройних сил України, там сил оборони наших, нашої України, і, ну, були вимушені, але давайте по-чесному, це не така велика прям втрата, і це не якась там така критична ситуація, яка там звалює весь всю лінію фронту. Якщо ми зараз, подивимося на ситуацію саме по лінії фронту східного напрямку, тобто Бахмутського напрямку, то плюс-мінус ситуація контрольована, вона пряма. І втрата 12 квадратних кілометрів на всій ділянці фронту, вона не така вже важлива. Тобто так, морально, можливо, це скажеться на деяких бійцях, які стояли саме на Солодарі, які довго боронили цей напрямок, які втратили там своїх там друзів, побратимів, деякі понесли дуже важкі травми, втратили частину свого здоров'я, фізичного або психологічного. Але якщо кожен буде, знаєте, сумувати і дивитися, ой, ми втратили Солодар, то на всіх напрямках буде погано і складно. Кожен повинен виконувати свою роботу. Стоїть батальйон «Свобода», наприклад, на нашому фронті, ми повинні дивитися на свій фронт і не звертати увагу, там, що відбувається за 20-30 км. Наша задача наша – і сусід зліва справа, підтримувати сусіда справа, зліва, запитувати, як у нього справи, чи все в нього добре, піддопомагати йому. І тоді у кожного буде ситуація більш контрольована. Коли ми будемо допомагати один одному і дивитися тільки вперед, і трошки наліво, трошки направо, під 45 градусів. Не треба розвертатися там на, не знаю, на 90 градусів, на 180, ой, що там нас обходять, не обходять. Дивися вперед і виконуй свою задачу. І тоді у всіх все буде прекрасно. Я не можу не запитати щодо Кліщівки, тому що той самий Пригожин заявив, що вони забрали повністю Кліщівку. Наскільки це адекватна інформація? Давай. Наше керівництво щось коментувало по поводу Кліщівки? Ні. Нічого не коментувало. Якщо Пригожин щось каже, ці слова треба ділити на пів або навіть на чотири частини, або взагалі умножати на нуль. Слова цього Пригожина, зека, якого витащили, який там, не знаю, щось собі придумав, це його власні фантазії. Вони планували там Росія брати Київ за три дні, вони планували Бахмут до Нового року, вони в Херсоні навсігда оставались. Ну, ми ж бачимо, яка ситуація. Тобто все, що кажуть окупанти, вони кажуть не просто так. Іноді кажуть для дезморалі нашого суспільства, щоб ми між собою почали там думати, ой, ми не витягнемо, ми там втратили територію. Ні, друзі, дивимося тільки вперед, думаємо, як максимально відтягнути ворога до наших кордонів 91-го року, забрати, повернути наші території, звільнити всі наші міста і села і жити спокійною життям. Життям, спокійним життям. Після того, як Російська Федерація розпадеться на максимальну кількість суб'єктів. Євгене, Україна, очевидно, отримує черговий транш збройний від західних партнерів. Це йдеться і про танки «Леопарди», і про ракети дальністю на 150 кілометрів. Чого найбільше, на вашу думку, не вистачає на напрямку Бахмутському? І чи такі новини додають наснаги і морального духу нашим бійцям? Я вас чую з приводу ленд-ліза вже протягом місяців.
Морально це ніяк на мене зараз не впливає, так як слово ротація, яку ми чуємо постійно, що у вас скоро буде ротація. Коли воно прийде, от тоді буде чудово. На даний час цього немає, тому ми розраховуємо на ті сили і засоби, які у нас є. Коли прийдуть леопарди, прийде якась артилерія високоточна на дальню дистанцію, ми будемо тільки раді. Тому що будь-які сили, будь-які засоби, які приходять на цей напрямок, звичайно, що буде допомога нам. Але поки її немає, ну, це фантазія. Ну, на даний момент немає нічого, тому про що ми розмовляємо. Євгене, яка погода зараз біля Бахмута? Прохладно, вітер східний, дуже-дуже такий мерзенний. Хлопці хворіють дуже багато з бронхітом, багато хлопців не висипаються, не доїдають, хворіють. Воно, коли ще температура була мінус 15-20, дуже сказалось на здоров'ї наших хлопців. Тому що ну, деякі там із колінами, з спиною. Ну, не можемо жалітись, тому що розуміємо, що ворогу також складно. Ворог також мерзне, ворог також не доїдає, не досипає. Тому погода мерзенна, цим все сказано. Попри це, ви зараз говорите з такою легкою та все ж усмішкою на обличчі. Звідки ви черпаєте сили? Сьогодні зранку був забаранений один негарний військовослужбовець, який зі зброєю в руках прийшов до нас на нашу рідну Україну. Ну, тепер немає. Не знаю, відкуди ми беремо силу. Ну, тому що напередку якось плакати, горювати – це тільки собі мінус. Тобто будь-яка ситуація, ну, деякі, можливо, цивільні не зрозуміють, але ми повинні постійно посміхатись, бути на якомусь більш-менш позитиві. Навіть коли у нас там важка ситуація, це допомагає, це стимулює. Тобто, якщо ми будемо зараз там жалітися, плакати, це не принесе нам ніякого профіту і скажеться негативно на нашому емоційному і фізичному здоров'ї. Тому поки що, поки ми можемо, ми там посміхаємося, ми іноді там жартуємо на такі теми, на які в цивільному житті просто не прийнято жартувати. Але маємо, що маємо. Можливо, це якась захисна реакція організму від оцих стресових ситуацій, від викиду адреналіну, який тут просто постійно. Тобто, ну, напередку ж в основному мозок не працює так, як в цивільному житті. Тут в основному це весь час ти знаходишся на адреналіні, і той же гіпоталамус тебе майже виключений. Тобто, із-за цього, можливо, така ситуація, що ми там, більшість військових, вони усміхнені. Не із-за того, що ми там такі якісь неправильні. Євгене, я дуже дякую вам за розмову. Я дуже дякую за те, що ви захищаєте нашу землю. Бережіть себе, одужуйте і ви, і ваші побратими. Ми вас чекаємо живими і здоровими. Дякую ще раз. Дякую, на все добре. Щасливо. Щасливо. Про бахмутський напрямок говорили з Євгенієм Оропаєм, командиром роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.